Параграф 10. Природа і населення стародавнього Єгипту. Для того, щоб визначити розташування Єгипту, порівняємо карту Стародавній Єгипет з картою Півкуль. Отже, як видно, стародавній Єгипет розташований в Африці, а саме в північно-східній частині цього материка. Основним орієнтиром для визначення його розташування є річка Ніл. Це одна з найдовших річок світу. 6853 км. кілометри. Бере початок з Великих Озер у Центральній Африці. Її шлях пролягає через великі пустелі, де піски змінюються лише суворими скелями. У верхній течії Ніл долає на своєму шляху небезпечні кам'янисті перешкоди пороги. Долина річки дуже вузька, приблизно 1 кілометр у районі перших порогів і не більше 20 кілометрів у найширшому місці. Падаючи в Середземне море, річка поділяється на декілька рукавів. Тут долина розширюється до 260 кілометрів. Болотяна місцевість цієї частини Нілу своєю трикутною формою нагадує перевернуту грецьку літеру Дельта, звідси її назва Дельта. Тож, щоб визначити кордони на карті стародавнього Єгипту, знаходимо перший поріг Долину і Дельту Нілу Середземне море. Таким чином, стародавній Єгипет був розташований на берегах Нілу від першого порога до Середземного моря. Грецький історик Геродот повідомляв країна покрита водами Нілу – це Єгипет, а ті, хто нижче порогів п'єводу Нілу це єгиптяни. Долина Нілу була вкрита зеленою рослинністю, а навкруги пустелі. На берегах росли фінікові пальми, пахучі акації, цикомор, дика смоківниця, лотос, частини якого додавали в страви, корисні злаки та високий очерет папірус. Проте лісів у Єгипті не було. Дерева траплялися рідко, тому деревина цінувалася дуже високо. Ніл був багатий на рибу, одилися в ньому крокодили й бегемоти. У прибережних заростях гніздилося багато видів птахів. А на межі з постелею водилися леви, гієни, шакали, буйволи, гепарди, леопарди, страуси. Віддалік однілу серед пісків постелі лише подекуди виринали острівки зелені оазиси. Завдяки наявності води підземних джерел тут росли пальми і чагарники, вирувало життя. Характерною ознакою єгипетського клімату є спека. Дощів майже не буває. Два місяці травень і червень із заходу дме палючий жаркий вітер пустелі Сахари, що називається хамсин. Пил укриває усе: дерева, траву, житла. Єгипет перетворюється у випалену сонцем пустелю, вкриту шаром жовтого пилу. Напередодні розливу ширина нілу зменшується мало не вдвічі. Найдивовижніше природне явище стародавнього Єгипту це щорічні розливи Нілу. У червні, коли над горизонтом сходить зірка Сиріус, вода в річці починала поступово прибувати. Ніл виходив з берегів, затоплюючи рівнині землі. Це відбувалося тому, що на початку літа у верхів'ях річки йшли сильні дощі, а на вершинах гір танув сніг. Вода заповнювала всю долину нілу на чотири місяці. За цей час ґрунт насичувався вологою і вкривався шаром чорного, дуже родючого мулу, дрібних часточок напівзгнилих рослин і червонуватих гірських порід. Ося долина зеленіла від сходів рослин. Якщо поглянути на фізичну карту чи фото з космосу, то територія Єгипту має вигляд велетенського оазісу серед пустель Північно-східної Африки. Єгипет дарунок Нілу так назвав Єгипет давньогрецький історик Геродот. Утім, Єгипет це і витвір багатотисячолітньої наполегливої людської праці, адже перших поселенців долина Нілу зустріла непривітно. Болотості джунглі, які кишили хижими тваринами, нестача або й відсутність опадів, щорічні бурхливі і тривалі розливи нілу. Тому перші поселенці селитися поблизу річки не наважувалися, а лише по краях долини. Проте наполеглива праця людей змінила долину річки. Вони спільно осушували болота, вирубували чагарники, низини, обгороджували насипами дамбами. Поступово основним заняттям давніх мешканців долини Нілу ставало землеробство. Проте зрощення полів потребувало величезних зусиль. Уже в найдавнішу епоху за допомогою дерев'яних і кам'яних знарядь єгиптяни почали будувати свою зрошувальну систему. Розвиваючи іригацію. Під час розливу Ніли єгиптяни проривали в дамбах короткі канали, якими впускали воду в штучні басейни та озера водосховища. Вода з водосховищ використовувалася для зрошення полів і садів у посушливу пору року. До окремих ділянок, куди не доходив розлив, воду підводили каналами. Уся долина, якщо дивитися на неї зверху, була схожа на шахову дошку. Згодом почали зрошувати і високі прибережні ділянки, куди не сягали води, ніли. Для цього використовували особливий пристрій, шадув, який нагадує українські колодязні журавлі. Канали потрібно було щороку розчищати від піску, що його наносив вітер з постелі. Розливи розмивали дамби, тому періодично їх відновлювали і зміцнювали. Спорудження каналів та дамб було не під силу окремим родинам. Такі роботи виконували цілими селищами. Землеробство, яке базується на зрошувальних системах, називається зрошувальним іригаційним. Воно властиве посушливим напівпустельним та пустельним регіонам, де кількість опадів є незначною. Праця єгипетського хлібороба. Після розливу нілу ґрунт ставав м'яким та вологим. Його розпушували мотикою та легким дерев'яним плугом. А засіявши землю, єгиптяни одразу виганяли на неї домашню худобу здебільшого баранів, щоб вони втоптали зерно в ґрунт. Колоски зрізали серпами і в'язали в снопи. По колосках проганяли худобу, щоб обмолотити зерно. Потім його провіювали, підкидали вгору, щоб відлетіла полова. Зібране таким чином зерно засипали в комори. Кожна родина мала окрему ділянку землі, яку обробляла власноруч, а врожай збирали для себе. Землеробство було основним заняттям єгиптян. Родючі ґрунти давали надзвичайно високі врожаї. За підрахунками вчених, одна сім'я землеробів могла прогодувати ще три сім'ї. Єгиптяни вирощували ячмінь, пшеницю, льон, різноманітні овочі: горох, квасолю, огірки, цибулю, часник. У садах росли фініки, інжир, гранати, різні сорти винограду. Займалися єгиптяни також джільництвом та хівництвом. У Дельті та Оазисах розводили багато худоби корів, овець, кіз, а пізніше і коней. Давні єгиптяни жили також із полювання та риболовлі РЕМЕСЛА та обмін. Під час розкопок на територію Єгипту знайдено багато видів зброї, знарядь праці та прикрас. Вони були виготовлені з міді, срібла, золота каменю. Ремесла в Єгипті досягли високого рівня. Про це свідчать давньоєгипетські єгипетські зображення, на яких ми бачимо ремісників та їхню працю. Ремесел у Єгипті було так багато, що їх важко навіть перелічити. Ткачі, сандальники, судно, будівники, ювеліри, каменярі, кожум'яки, зброярі, склярі та інші. Гроші на той час Єгипет ще не мав, тому в країні існувала обмінна торгівля, товар на товар. Якщо доводилось оцінювати товар, то говорили приблизно так. Він коштує стільки, скільки два мішки зерна, чи як тривази, чи як корова. Ідучи на ринок, єгиптянин брав не гаманець із грішми, а якийсь товар, наприклад, торбу із зерном. На одному зображенні показано, як жінка сидить навпочепки зі своїм товаром цибулою. Поруч стоять два єгиптянини і пропонують обмін. Один показує їй намисто, інший віяло. До природних багатств Єгипту можна віднести і судноплавність Нілу – від першого порога до Середземного моря. Цілорічно рікою пливли човни з хлібом, худобою, деревиною, різноманітними виробами ремісників тощо. Такий зручний водний шлях полегшував обмін товарами. І з часом на берегах нілу виникали міста, у яких жили і працювали ремісники, чиновники писарі. Найбільш гомінкою частиною міста стає базарна площа, де обмінювалися товарами. Великі природні багатства долини Нілу сприяли виникненню держави в Єгипті вже в давні часи, наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери.